Це четверте засідання суду у справі колишньої начальниці адміністративно-господарського відділу Запорізького алюмінієвого комбінату позивачки Лілії Апалькової. На засіданні був відсутній представник сторони обвинувачення – адміністрації Запорізького алюмінієвого комбінату. Однак суддя вирішила розпочати засідання з розглядом справи по суті. Опоненти не з'являються. Спочатку вони надавали клопотання про перенос справи у зв'язку з карантином, а на останнє засідання вони зовсім не з'явились без всяких документів. Довірена особа позивачки, адвокат Роман Хмарський, озвучив зміст позивної заяви – визнати дії адміністрації підприємства незаконними, що порушують закон України про працю, та стягнути з відповідача грошову компенсацію у сумі близько 97 тисяч гривень, котру підприємство їй заборгувало. Сума всіх компенсацій виплат на даний час складає близько 97 тисяч гривень, які комбінат, на нашу думку, заборгував на користь позивачки, яка є одинокою матір'ю, членом профспілки, звільненою незаконно, відстороненою від праці і до сих пір не має змоги повноцінно працевлаштуватись, тому що комбінат навіть не повернув їй трудову книжку. Суддя озвучила позицію відповідача – не задовільняти позов своєї колишньої працівниці. Відповідач не погоджується з позицією, заявленою Лілією Леонідівною, і зазначає про те, що вона нібито не була повноцінно відсторонена від функціональних обов'язків, як прописав відповідач у своєму наказі. А незважаючи на це відсторонення, мала і мусила виходити на роботу, при тому всьому, що її перепустка, електронна перепустка на підприємство, насправді була заблокована. Тобто фізична можливість потрапити на підприємство у неї не було. Нагадаємо, цьогоріч, 28 січня, наказом новопризначеного виконувача обов'язків генерального директора Запорізького алюмінієвого комбінату Сергія Кізілова відсторонили від роботи 17 працівників середньої ланки. Їхні перепустки заблокували, тому вони не змогли зайти на територію заводу. Протягом місяця писали скарги в різні інстанції, направили звернення до народних депутатів, Генеральної прокуратури, Фонду держмайна, Державного бюро розслідувань та президенту України. З проханням розібратися в ситуації, що склалась на підприємстві. Однак це не змінило їхнього становища. Працівників на роботі не поновили. Скаргу подавали у Держпраці Запорізької області. Відповідь надано, що представника Держпраці не допущено на підприємство. Вони склали акт і написали заяву у Вознесенський відділ райвідділ поліції про недопуск державного представника для перевірки. Також скарга була написана у обком профспілки. На сьогодні у Запорізького виробничого алюмінієвого комбінату більше 12 справ з трудових спорів. Вони не повиплачували людям не тільки заробітну плату, вони не повиплачували людям призвільнені гроші. Нікому, хто звільнився у лютому місяці із старого менеджменту, не було виплачено. З того часу частина відсторонених від праці звільнилась за власним бажанням або за згодою сторін. Решту адміністрація комбінату звільнила за прогули. При цьому зарплату за січень та лютий їм не виплатили. Відсторонили і колишнього головного інженера комбінату Сергія Покровського. Нині він працевлаштувався на підприємстві «Дніпроспецсталь». Також обіймає керівну посаду. Каже, характер господарської діяльності у двох заводів різний і хочеться повернутися на рідний алюмінієвий. Від керівництва комбінату Покровський у судовому порядку домігся грошової компенсації, але не отримав її, оскільки в апеляційному суді адміністрація залку оскаржує рішення суду першої інстанції. З 15-го року производство на Запорізькому алюмінієвому. З 2015 року будь-яка господарська діяльність на Запорізькому алюмінієвому комбінаті припинилась. З приходом на комбінат нового директора виробництво продукції зупинене. А що відбувається протягом 5 років? Обладнання вирізають на металобрухт, списують, вирізають і вивозять. Коли ми там працювали, ми залучали підрядні організації, планували з ними проводити спільну діяльність. Території, котрі самі не могли обслужити, здавали орендарям. Тобто завод був прибутковим, а тепер всі партнери звідти пішли, тому що їх поставили в такі рамки. Нові люди туди прийшли за поживою. Ніякого розвитку на підприємстві навіть не прослідковується. Комбінат знаходиться в ненормальному режимі. Зокрема, я як юрист бачив
відмітку про наявність у господарському суді Запорізької області судового процесу про початок процедури банкрутства комбінату, який нібито заборгував певну грошову суму за послуги охорони комбінату. Я б трактував це як умисну спробу штучного доведення комбінату до банкрутства і вважаю, що керівництво комбінату повинно нести передбачену законом відповідальність за свої дії. Наступне судове засідання у справі Лілії Апалькової призначили на 7 серпня. Нагадаємо, у вересні 2016 року рішенням Вищого господарського суду України 68% акцій Запорізького алюмінієвого комбінату було повернуто у власність держави. Зараз триває процес підготовки залка до приватизації. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.